Вітаю, ми знаходимося у Хорошеві. За моєю спиною знаходиться музей коштовного та декоративного каміння. Він доволі унікальний, адже він такий єдиний на всю Україну. Що ще цікавого є у цьому музеї, дізнаємося просто зараз. Хорошів. Не всім доводилося бачити розкіш і багатства, які заховані в глибоких надрах цього краю. Про багато цікавих фактів, яких годі й шукати в нетрах інтернету, розповіла директор музею коштовного і декоративного каміння Віталія Яковлєва. Унікальність нашого музею полягає в тому, що він унікальний і єдиний саме з геологічної точки зору. Справа в тому, що у нас тут в Хорошеві знаходиться єдине родовище, де в промислових кількостях добували берил, топаз, кварц і п'єзокварц. І всі багатства наших земель саме якраз демонструються в залах цього музею. А ще пані Віталія звертає увагу на те, що Хорошівському музею було надано статус надбання народу України. Це дуже високий статус, і це говорить про те, що це дійсно народний музей. Дійсно, всі зразочки з цього музею приносилися звичайними рядовими геологами, пересічними громадянами. І все це зібрання якраз показує про те, що у нас дуже хороші люди. Кількість та різноманітність каміння та мінералів, які видобуваються в Хорошеві, настільки велика, що ще в 1939 році його почали називати «Урал в мініатюрі». І сюди приїхала така велика величина геологічного світу, академік Ферсман. І коли йому показали все, що нас тут добувають, чи все, що знаходиться, він сказав, що дійсно, що це Урал в мініатюрі, тому що в нас дуже багато, але в невеликих кількостях. Наприклад, у нас на родовищі було знайдено більше 100 різних мінералів. За фахом Віталія Яковлєва – геолог-мінералог. Тому про кожен камінчик може розповідати годинами. Золоте Полісся – це в честь нашого краю. Він поліхромний, зональний, має різні кольори. Унікальний топаз джерельця. Ви подивіться, який він чистий, який він прозорий. В нього взагалі немає ніякого кольору. В нього є тільки глибина, яку придає оця сорочка окислення. А ще він унікальний тим, що його ніхто не може сфотографувати. На фото він виходить, бачите як? На фото є... нема об'єму. І не можна його так, оцю глибину кристала не можна взагалі побачити ніяк. А ось такі топази, це взагалі унікальні. Їх ніде в світі з такими включеннями немає. Де взагалі в нас вони навіть були знайдені тільки в одному пегматитому тілі. А унікальні вони, бачите, білими включеннями флюориту всередині. І завдяки цим включенням вони утворюють власну назву. Перше називається казка. От ви гляньте, ніби якесь казкове місто, да? Там замки, башні. Інше називається академік Ферсман, але дітки називають акваріум. Мені теж на акваріум схоже. Ну, той поки що без назви. Оце 4 кристала топазу і 2 берилу, я повторюсь. Оце ми саме ними відомі на весь світ. Найбільші берили, які у нас добули, ось перед вами. Тут майже 67 кілограмів, висота 135 сантиметрів. І розбили його не люди, а розбили тектонічні процеси. Тому що вік родовища – 1 мільярд 700 мільйонів років. І такому кристалу стоять стільки часу – це досить таки складно. За цей час були різні землетруси, різні подвижки геологічні. І він під своєю вагою впав. Але коли геологи зайшли в пегматитове тіло, вони його розчистили і так по частинкам і виклали. Ми зараз тільки можемо уявляти, який він дійсно був. Музей ламає уяву про кристали та каміння. Напевно, ви думаєте, так як і я досі думав, що любе каміння, воно мовчить, бачите? Немає звуку. Однак бувають винятки. Відвідуйте Хорошів, відвідуйте Хорошівський музей унікального каміння і хай щастить!